Приємно познайомитися, я Спайк. Усім привіт, мене звати Спайк. Я маленький клаповухий кролик. Сьогодні трошки розповім вам про свої будні. Я дуже чекав того моменту, коли моя нова сім'я забере мене з магазину, щоб роздивитися свій новий дім та стрибати скільки мені захочеться. Не дуже люблю згадувати той день, коли мене везли додому, бо мене чомусь поклали у коробку і її закрили. Але менш з тим, спочатку мені було страшно. Я нікого не знав, не знав, чи можу комусь довіряти. Але коли я вперше побачив дівчинку Солю, Соломію, то моє серце одразу розтануло. Ви уявляєте, вона так сильно раділа, а її оченята сяяли, і я побачив у її погляді так багато щирості і добра, що я одразу зрозумів, ми точно станемо найкращими друзями. Так і сталося, ми одразу подружилися. Навіть коли Соля засинає, я бігаю поруч біля неї і намагаюся її розбудити. Спочатку мене посадили в клітку, але там я сидів недовго, адже моя родина швидко зрозуміла, що там мені сумно і тісно. І вже через 2 дні у мене була повна свобода. Ю-ху! Ви тільки уявіть, я можу бігати, стрибати скільки захочу. От тільки мама Солі, Нанка, трохи сердиться на мене, коли у 3-й годині ночі я бігаю, як навижений, і вона просить мене бути трохи тихішим. Зазвичай я слухаю, але признаюся, частіше продовжую бігати. Я обожнюю, коли мама Нанки та Соля беруть мене до свого ліжечка. Вони гріють мене та кажуть, що я красунчик. Найбільше я люблю гратися з повітряними кульками. Вони такі смішні і веселі. Я біжу, а вони одразу відлітають від мене. Я їх не можу наздогнати. Це така весела гра. Але одного разу я настрибнув на одну кульку і почув сильний бабах. Тоді я трошки злякався, але Соля мене одразу заспокоїла. А ще я люблю разом зі своєю сім'єю дивитися телевізор. А коли Соня дивиться свої мультики, то я сідаю поруч біля неї. Я помітив, як багато радощі я приношу своїй новій родині. А ще бабуся Туся годує мене морквинками. Тепер я почуваюся по-справжньому щасливим, адже в мене є родина та найкращий друг. Я сумую, коли вдома нікого немає, адже я так потребую любові. А ще я обожнюю дарувати любов своїм рідним. Я відчуваю, моє життя змінилося, і попереду мене чекає багато веселих пригод. Це тільки-но починається. Все, до нових зустрічей, мої малята. З любов'ю, ваш Спайк. Сім'я в житті – це найголовніше та найбільше багатство.